Обіцянки, цяцянки чи другі з кінця? За 90 днів мерства та у період предвиборчої кампанії Роман Клічук зробив більше сотні обіцянок, а от виконувати їх – зась. Всеукраїнський аналітичний портал «Слово і діло» проаналізував, як дотримуються свого слова мери українських міст. У рейтингу наш міський голова став передостаннім. Із 117 Роман Васильович виконав лише одну, і то йдеться про обіцянку покинути свій бізнес. Нижче Романа Клічука за рівнем відповідальності опинився лише мер Луцька Ігор Поліщук.